підбивати підсумки на телеканалі «Віта». Доленосний для України день добігає кінця. Вінничани активно долучилися до виборів президента України. Вже о 8-й годині ранку до роботи приступили усі виборчі дільниці, що є на території міста та області. Їх загалом майже 1700, і з перших хвилин на кожній були бажаючі віддати свій голос на підтримку одного з кандидатів. А вже на 11-ту годину ранку проголосувало майже 20% виборців. Більшість опитаних нами людей сподіваються, саме легітимно обраний президент зможе гарантувати країні мир та спокій. Небувала явка і максимальна толерантність – саме це відзначили у Вінниці всі учасники виборів президента України, спостерігачі, організатори і самі городяни. Всі 1662 дільниці області відкрились рівно о 8-й. З бюлетенями теж не було проблем. Дрібні проблеми, що виникали час від часу, на переконання експертів, на хід та результати голосування не вплинули. Невеличка проблема. На дільничній виборчій комісії у селі Вільшанка Крижопільського району, це 15-й виборчий округ, зняли пломбу з сейфу, де знаходились виборчі бюлетені, але не змогли відкрити замок. Тому взяли болгарку, розрізали сейф і бюлетені вийняли. Бюлетені не були пошкоджені, все було нормально, дільнична виборча комісія розпочала свою роботу. У Хмільницькому районі село Лозна, це 13-й виборчий округ, центр міста Калинівка. Там на дільничній комісії стоїть лише одна скринька для голосування. Це є порушення закону, тому що має бути мінімум дві для малих виборчих дільниць. На зауваження спостерігача громадянської мережі «Опора» голова сказала, що в них мало людей, тому їм вистачить однієї скриньки, тому це нормально і нічого в цьому поганого немає. На службу заступило 2800 працівників міліції, крім цього заступило 900 працівників МНС і громадських активістів, майже 2000 представників заступили на охорону громадського порядку під час, перше, це охорони бюлетнів, ну і друге, забезпечення безумовної безпеки, безумовної демократичності, проведення самого виборчого процесу. Хочу сказати, що сьогодні о 8-й годині під час відкриття виборчих дільниць і після взяття під охорону вчора їх, якихось суттєвих порушень не було. Один був випадок, у нас виявили відсутність таблички на одній виборчій дільниці, але буквально на протязі години цей недолік мали можливість її дуже усунути, інші якісь порушення було. Без ексцесів пройшов день виборів у Вінницькій в'язниці. Тут проголосувати за майбутнього президента мали 445 чоловіків, які сидітимуть за ґратами пожиттєво. Керівництво виправної установи переконувало, попри складність процесу, використати своє право зможуть всі. Для виводу одного довічного ув'язаного, щоб вивести взагалі з камери, потрібно не менше 3 особи і кінолог з собакою. Правильно, щоб справді дотримувався закон в Україні, щоб людям насамперед хвилюється, щоб батькам жилося краще, справді, щоб держава почала піклуватися за людей, щоб керував закон, а не свою в Україні. Для батьків зрозуміло, що для себе очікуєте? Сподіваюся, зміни на краще, що дасть Бог, щоб, може, звільнюся колись з міста Убавлені Волі, щоб була можливість працювати, вже своїми силами заробляти і піклуватися про себе, і про батьків, про всіх. Я Надія Дюк, українськомовна американка, приїхала з делегацією Міжнародного республіканського інституту, це інститут в США. Приїхала спостерігати українські вибори на президента. Дивитися, чи все відбувається згідно з законами, згідно з правилами, які в країні приймаються. Дивитися, чи все спокійно, дивитися, чи є якісь заворушення. Тут особливо цікаво, тому що в США, не знаю, чи вам відомо, але в в'язниці не відбуваються вибори, так що в'язні не є вповноважені голосувати в Америці. Загалом на дільниці городяни йшли з оптимізмом. Члени більшості комісій прогнозували висловити свою позицію заради стабільності та миру в державі прийде не менше 85% від загального числа виборців. Ну, перемін, міра, покоя,
каких-то, будем говорить, кардинальных перемен по стране, чтобы жизнь более была адекватной, не той, которая она сейчас происходит. Закончились события на востоке у нас Украины. Ну, на все лучшее надеемся и чтобы все было хорошо. Стабильности и хорошего життя. Ми сподіваємося, що все буде в країні гаразд, що ми нас не буде нам соромно за наш вибір. В об'єктив відеокамери біля скриньки для бюлетенів потрапив ІВО міського голови Сергій Моргунов. Проголосувати на дільницю в аграрному університеті він прийшов разом з дружиною. Сказав, за мир, єдність і європейський вибір вінничан. Люди хочуть вже стабільності, люди хочуть жити краще, люди однозначно вони вже визначилися з своїми кандидатами, за кого вони будуть голосувати. І я думаю, що саме от активна позиція людей забезпечить нам нормальне перетворення в державі. Віддати голос за краще майбутнє країни приїхав до міста і Володимир Гройсман. Як віце-прем'єр міг скористатись правом та зробити вибір у столиці. Але зізнався, в такий вирішальний момент хотів бути поряд з земляками. Ці вибори є особливими, тому що проходять в надзвичайно складних умовах. Але наш обов'язок – ми маємо обрати легітимного президента, який стане основою стабільності в нашій державі. Тому вважаю, що кожна людина має зробити свій вибір і проголосувати. І це буде і демонстрація, як тим, хто агресивно налаштований сьогодні до України, так і всьому світу, що українці – європейська нація, яка хоче жити в гарній демократичній країні. А те, що в Вінниці, ну це природне. Я нікуди не збираюся з Вінниці виїжджати. Наскільки вірогідно, що вибори відбудуться в один тур, на вашу думку? Я думаю, що це було б дуже позитивно, а менше було б часу, який будуть використовувати для дестабілізації ситуації, але все залежить від українців, як вони сьогодні прийдуть, як проголосують. Впродовж дня незалежні спостерігачі, як вітчизняні, так і з міжнародних місій, відзначили, вибори 2014 у Вінниці пройшли як ніколи з дотриманням букви закону. Та найбільше вразив настрій людей, їхнє усвідомлення своєї відповідальності за те, чим житиме країна наступні 5 років. О 8 вечора в Україні закрились всі дільниці по виборах президента. На них почали перераховувати бюлетені. А за законом, після завершення голосування вже можна оголошувати результати екзитполів. Неурядові організації опитували городян на виході з дільниць. Попередньо таблиця лідерів перегонів виглядає так. За результатами телевізійного національного екзитполу за Петра Порошенка проголосувало 57,3%, Юлію Тимошенко – 12,4%. За Олега Ляшка – 8,7%, Анатолія Гриценка – 6% та Сергія Тігіпка – 4,4%. Не виборами єдиними жила Вінниччина цей тиждень. Далі у «Постфактумі» згадаємо найголовніші його моменти. Новосілля у муніципальному будинку Пощорса. Баталії навколо посад головних лікарів медзакладів області. Затяжна епопея навколо крісел головних лікарів у медзакладах області триває. Ще від 5 травня у більш як 30 лікарень Вінниччини кабінети перших осіб пустують. Кому ж їх віддати на 3 роки, обговорювали в колективах та з громадськістю. Ще 2 дні спеціальні депутатські комісії радилися та сперечалися, кому ж все ж таки довірити керівництво лікарнями. Консенсусу вдалося дійти далеко не по всіх кандидатурах. Такі титани медицини, як онкологічний та шкірно-венерологічний диспансери, і надалі залишаються без керманичів. Як і обласна дитяча лікарня навколо посади її головного лікаря, виникло чи не найбільше суперечок. Завтра ця людина може зустрічати зелених чоловічків або інші ворожі війська на нашій території. І з хлібом, і з сіллю. Якщо сьогодні, не дай Боже... 3 години скандалів, звинувачень та з'ясовування відносин, а головного лікаря для дитячої обласної лікарні так і не обрали. Сісти в перше крісло у вище названому медзакладі захотіло одразу 6. Кожного розбирали по кісточках, та найбільше дісталось колишній очільниці дитячої обласної Тетяні Антонець. У вашому прямому підпорядкуванні перебувають, працюють ваші діти,
Друге питання, що теж, скажімо так, ми кажучи, не дуже законно. Наступне питання. Коли ви граєте на публіку, ви вважаєте нас всіх дурнями? Це риторичне питання. І ще одне риторичне питання. Скажіть, будь ласка, де ви проходили курси акторської майстерності? Того дня Тетяні Антонець довелося вислухати і відверті образи, і звинувачення в корупції. Не обійшлося і без політики, обговорюючи її кандидатуру як лікаря, фахівця і керівника, не раз згадали її партійну приналежність. Пані Антонець завжди висловлювалася, що вона підтримує курс президента Януковича, що вона підтримує центральну владу. В європейській практиці, якщо за чиновником є хоча б підозра або закид з боку громадськості в тому, в чому закидають вам, ви би мусили, щоб зберегти своє чесне ім'я, зняти свою кандидатуру. Коли оголосили дитячу обласну лікарню, в мене таке було враження, що ми з вами вовки і кинули м'ясо. Я не хочу, щоб відношення до партії не переносилось на конкретну людину. Ми дивимося на її справи, і ми не дивимося, Політична належність не повинна мати великого значення. Я не говорю ніякого, але великого не повинна мати. У відповідь на звинувачення Тетяна Антонець переконувала, у патріотизмі дасть фори більшості присутніх в залі, що за часи її керівництва лікарня визнана кращим дитячим медзакладом України. Її діяльність, в тому числі оренду та будівництво на території лікарні, неодноразово перевіряли відповідні структури і на сьогоднішній день жодних претензій. Коли в тисячному колективі працює керівник, не можуть його любити всі і не може він однаково подобатися всім. Є ті, які підтримують, є ті, які не підтримують. Але на сьогодні я горда тим, що мій професіоналізм підтриманий. Більше 700 людей, які поставили свої підписи на мою підтримку. На решту претендентів у громадськості пішло значно менше часу. Після голосування члени депутатських комісій зупинились на трьох кандидатурах. Серед них Василь Паненко, колишня права рука колишнього головного лікаря дитячої обласної, нині ж заступник начальника департаменту охорони здоров'я Держадміністрації. Дмитро Свистунов, завідуючий ЛОР-відділенням міської лікарні швидкої допомоги, і Тетяна Антонець. Комісія з питань комунальної власності і приватизації розглядала Антонець не як політика, фінансиста, а як господаря цієї установи. Кому зрештою віддадуть крісло головного, вирішить або президія облради, або ж сесія. Так само обиратимуть керівника для вінницьких шкірно-венерологічного та онкологічного диспансерів. А от Пироговка та ендокринологічний вже мають нових старих очільників. Пустити трамвай по Барському шосе у мерії планують вже цьогоріч. Сподіваються відкрити кільцеву у вересні. Наразі у будівництві значне пожвавлення. Нагадаємо, гроші на реалізацію проекту Вінниця отримує у рамках угоди з Кабінетом міністрів. Це 10-відсотковий кредит, погашення якого здійснюватиметься навпіл за рахунок міського та державного бюджетів. Кільцева дорога з'єднає Вишеньку та Західний автовокзал. Вона має повністю вирішити транспортні проблеми мешканців мікрорайону. Кільцевій трамвайній бути ще й цьогоріч. На ділянці від вулиці Квятика і до Західного автовокзалу щодня з 8 ранку до 5 вечора робота кипить. Зараз відбуваються інтенсивні роботи з підготовки земляного полотна. І зараз іде, як ви бачите, монтаж ланок колії. Кільцеву будують уже 5-й рік. Загальна вартість цього колосального проєкту – 87 мільйонів гривень. Більше половини вже витратили. Зокрема, цьогоріч – 7 мільйонів. Нарешті мова пішла про фініш. Ми сьогодні прокладаємо трамвайну колію. Перед цим були винесені відповідні мережі, електрокабеля там і так далі. Закуповуємо чи вже закупили тягову підстанцію, встановили опори, буде тут освітлення додатково. Надіємося, що на кінець вересня ми запустимо трамвай. А на вулиці Медведєва вже свято. Тут іде капітальний ремонт. Спочатку переклали тепломережі, замінили дерев'яні стовпи на бетоні, а от нещодавно взяли за асфальтування. Потужностей техніки вистачає, кажуть дорожники. Їх асфальтоукладчик здатен закатати до 10 тисяч квадратних метрів за добу, а тут не більше трьох. 99% люди задоволені дорогою і те, що будується в нашому місці. Я думаю, років 15 без ямкового ремонту вона повинна бути.
Відколи техніка заїхала у район, водії і натішитись не можуть. Бо ж раніше, кажуть, це і дорогою важко було назвати. Що не яма, то канава. Я їхав, їздив іншою дорогою, це тільки ж виїхав сюди, так дивлюся, приємно здивований, що йде ремонт, чудовий ремонт доріг. За капітальний ремонт вінницьких доріг цьогоріч мали взятись на початку червня, але вийшло раніше. Та й гроші у бюджеті є. Всього запланували 34 мільйони гривень, що на 4 більше, аніж торік. 16 із них дає держава. Розпочали з вулиці Шевченка. Звичайно, необхідно вже зав'язати цей вузол, так би сказати, або цей мікрорайон. І поступово прийнято було рішення, значить, переходимо на Медведєва, потім Фелікса Кона буде. Там 40-річчя перемоги. У планах на сезон – заміна покриття центрального мосту і капремонт іще 20 вулиць. Сьогодні ж шляховики відновлюють тротуари у центральній частині міста. А тим часом третій муніципальний будинок ввели в експлуатацію. 140 вінницьких сімей отримали ключі від власних квартир. На особисті квадратні метри новосели чекали 1.5 роки. Стільки тривало будівництво. Помешкання з сучасним плануванням, утепленими стінами та автономним опаленням. Та найбільша перевага – вартість – 5300 гривень за квадрат. Це значно дешевше за існуючі на ринку ціни. Чорса 18А за такою адресою з'явилась на карті міста нова дев'ятиповерхівка. 1.5 роки тривало будівництво і ось довгоочікуваний день. Роботи завершено і ключі від новеньких квартир чекають на своїх власників. Забудовник передає великий символічний ключ ВО міського голови Сергію Моргунову, оскільки саме міська рада була замовником будівництва. Я думаю, що всім буде затишно і комфортно жити в цих квартирах. І це зовнішнє утеплення, і пластикові вікна, і облаштований двір, є парковка, є дитячий майданчик. Тобто, в принципі, максимально те, що можливо було зробити, воно все це зроблено. Це вже третій будинок, який у Вінниці звели в рамках програми «Муніципальне житло». Така у місті діє вже 5 років, дає змогу молодим сім'ям, які не мають власного даху над головою, придбати квартиру відносно недорого. У цьому випадку 5300 гривень за квадратний метр. У новому будинку – одно-, дво- та трикімнатні квартири. Підрядник від Міністерства оборони запевняє, на життя у них ніхто не поскаржиться. Ми завершили цю роботу і на маленькому частині нашої країни, на маленькому кусочці, маленькому, небольшому кількості людей, я впевнений, що життя стане трохи краще. А щоб життя було краще всім, нужно не розрушати, нужно создавати. Молода сім'я Анастасія та Богдан Мельники купили однокімнатну за програмою «Муніципальне житло». До цього знімали. В принципі, саме складне – це для всіх, можна сказати, це перший внесок. Це от було якби такий старт. Але якщо це питання вирішується, програма варта того. Ми вважаємо, що краще заїхати сюди і платити вже за своє житло, ніж за сйомне. Тому це була саме більше така перевага. Наступний будинок за муніципальною програмою у Вінниці будуватимуть на Чехова. А поки новосели облаштовуються у новеньких квартирах, вінничанам, власникам металевих гаражів теж доведеться починати ремонт. В сірий колір до 15 вересня повинні бути перефарбовані усі металеві конструкції. Фінансування лягає на плечі господарів. Тих, хто не впорається у визначений термін, обіцяють не штрафувати, але й подовжувати його не поспішатимуть. Вінницькі гаражі одягнуть в однострої. В мерії вирішили, вони повинні бути сірими. Тих, хто у відведений термін не вкладеться, обіцяють не штрафувати. Однак згодом розпорядження все ж доведеться виконати. Просто ми таких людей вже з ними договори не будемо заключати, будуть вони їх просто демонтовувати. Це по договору прописано. І я не вважаю, що тут якась така є, знаєте, хтось вимагає щось аж таке. Зверху. Просто підтримувати, тим більше по договору, зобов'язані підтримувати конструкцію в належному стані. Фарбувати доведеться усі металеві гаражі, що знаходяться на комунальній землі. Тих, що в кооперативах та на приватних територіях, нововведення не стосується, як і цегляних будинків для автівок. Але ідея запровадження кольорового стандарту подобається не всім. Що ви так говорите, гаражі? А фасад що, здання, ні одного цвіта, забори, ні одного цвіта? Мені теж прийшла така бумага. Чого гаражі разно? Написано як в бумагі, що частні гаражі не красяться, ті, що приватизовані вже, а красяться тільки временні. А чому так?
Ну чого так? Значить... Я в прошлом году покрасив гараж. Городяни кажуть, пропозиція не на часі, адже фарбувати доведеться власним коштом, а це від 200 до 5000 гривень. Знаєте, така от велика таблиця, і де кожна фарба має свій номер. Така ж сама ситуація тут, це просто номер фарби. Ми не ставимо питання, там, що має бути там власник, що має бути там фарба такої торгової марки чи іншої. Немає взагалі ніяких проблем. Тобто це є просто номер кольору. Однокольорові гаражі додадуть місту естетичного вигляду. Так вважають прихильники ідеї, однак нарікають на доволі короткі терміни. Проблема була єдина в тому, що це було перед весняними святами. І знайти фарбу певного номеру було дуже важко, так як всі кошти йдуть на святкування. А термін був дуже маленький, всього лише місяць. До 1 травня треба було це зробити, встигнути. В архітектурно-будівельному сервісі кажуть, сірими гаражі повинні стати до 15 вересня. Пофарбувати мають порядка 5500 металевих конструкцій. Вже завтра Центр виборчком має оголосити перші офіційні результати голосування. Найважливіше питання – чи оберемо ми президента в один тур, чи доведеться приходити на дільниці ще раз за 3 тижні. Миру всім вам і спокою. Доживемо до кращих часів.